Хто перемагає інших, той сильний. Хто перемагає себе, той могутній. Слова мудреця Лао Цзи втілено у китайському бойовому мистецтві Ушу. Система бойового мистецтва Ушу єднує в собі древню китайську філософію, традиції бойового мистецтва і духовні практики Китаю. Чи може український фріфайт конкурувати з китайським Ушу? Фріфайт як система бою і як мистецтво бою, бойового мистецтва пересвіт, перетворений світогляд він, виник на теренах України. Валерій Бебек досліджує історію китайського бойового мистецтва та робить нові відкриття. Дивіться далі. Вітаю, шановне товариство. Кожна цивілізація формує свою систему культури, інтелектуального розвитку та фізичного вдосконалення. В цьому зв'язку особливий інтерес викликає система бойового мистецтва Китаю, яка зветься Ушу. Основа всього живого на землі – дух, який наповнює нас від народження. Китайці називають енергією ци. Відновлення енергії, взаємодія з нею, гармонізація її потоків через удосконалення душі і тіла лежить в основі бойового мистецтва Ушу. Бойове мистецтво, взагалі Ушу, воїнське мистецтво, воно зародилося ще з часів, як тільки був створений Всесвіт. Як тільки Бог створив темряву, світло, верніше в темряві, коли виникло світло, тоді з'явився цей символ ін'ян, закон єдності, боротьби двох протилежностей. І ми знаходимося якраз в дуальному світі, де потрібно на протиположностях поймати те состояние, коли нету двойственності. Отсутствие двойственности приводит человека к совершенному состоянию, состоянию истинного человека. Потому что у Бога нет двойственности. А вот когда, а для нас двойственность, для того, чтобы мы понимали. Дао присутнє всюди, у законах руху небесних світил, у кожному поруху людського тіла. Мета даоської філософії – не боротися зі світом, не контролювати його, а підкоритися природним процесам і відкрити закладений всередині кожної людини потенціал. А той, хто нападає, порушує гармонію і тому приречений на загибель. М'якість перемагає міцність, слабкість долає силу. На базі даоського вчення сформувався уданський напрям Ушу, до якого належать Тайцзи Цюань, Багуа Чуань, Синь І Цюань. Це так звані м'які або внутрішні стилі, які розвивалися, зокрема, під впливом філософського вчення мислителя Лао Цзи. Його думки про гармонію інь і ян записано в книзі «Дао Де Цзин», але осягнути сутність викладеного не кожен зможе. А если просто человек не готов, ну, прочитает, скажет, да мне там ничего не понятно, почему, потому что там что-то такое зашифровано. И вот, вот эта глубина этой книги легла в основу боевых искусств внутреннего направления. Поэтому все люди, или скорее, люди, которые исповедуют внутренние практики, они в основном это настольная книга. Хотя, бесспорно, современный человек не основывается уже на Дао Де Цзине. У многих людей сейчас некая компиляция всего, что достигло человечество. Это и Лао Цзи, и Конфуций, и Библия, и Коран, и Веды. Также мы все читаем, все развиваемся, и, по сути дела, суть всего сводится к одному. Чтобы стать лучше завтра, чем я сегодняшний. У Київському ботанічному саду імені академіка Фоміна група прихильників Тайцзи Цюань осягає бойове мистецтво, започатковане китайською родиною Чень, яке передається від покоління до покоління протягом 800 років. Тайцзи Цюань – це китайське слово, означає тайцзи, це великий предел, а цюань – означає кулак. Ну і в цілому це кулак великого предела. Якщо без переводчиків, а по-нашому, да, то це кулак Бога. То есть искусство очень древнее, очень таинственное, длительное время было запретным. По сути дела, оно открылось только в 20 веке. До этого оно было закрыто, в основном сохранялось в рамках семьи Чэнь. А после
Второй мировой войны потихонечку началось распространяться среди китайских простых людей. И очень сильно подорвало это направление культурная революция, потому что было репрессивно очень много знатоков этого искусства. Якщо для зовнішніх стилів характерними є використання сили м'язів, ударів, то для внутрішніх розвиток гнучкості й управління життєвою енергією ци. Існує сотні стилів ушу. Їх інколи класифікують за принципом північ-південь, також в залежності від місця виникнення. За долинами трьох річок – Хуанхе, Янзи, Джуцян. Відрізняють стилі ведення бою – на дальній або короткій дистанції. Однак три головні центри ушу – це буддийський монастир Шаолінь, даоський храм в горах Удан, провінції Хубей, та буддийські і даоські монастирі в горах Емей, провінції Сичуань. Здоровому тілі – здоровий дух. Ця універсальна українська формула в китайській системі ушу має дещо інші акценти. Система бойового мистецтва ушу поєднує в собі древню китайську філософію, традиції бойового мистецтва і духовні практики Китаю. За переказами, у 520 році група послідовників буддизму відпливла з Індії до берегів Китаю. Серед них був і Бодхідхарма, син індійського раджі, який належав до касти брахманів. Індійський ченець Тамо, або більш відомий як Бодхідхарма, або японською мовою Дарума його ще називають, він саме прийшов з Індії, прийшов в монастир Шаолінь, де 9 років просидівши в медитації, він відкрив надможливості людини, і я вважаю, що саме з того часу вушу, або кунг-фу, як його ще дуже часто називають, зародилося як система. Бодхідхарма пізнавав істину через молитву і медитації, після чого почав проповідувати чань – вчення про зміцнення тіла в ім'я досягнення вічних істин. Так сформувалося шаолінське ушу – фізичне вдосконалення тіла як вмістилище духу. Кунг-фу Шаолінь зародилась на основі філософії буддизму, і визначальним тут є віра в Будду. Шаолінське кунг-фу – це поєднання духовної і фізичної сили. Більшість часу монахи проводять в монастирі за медитацією. Але кожного дня декілька годин вони обов'язково присвячують заняттям кунг-фу. Завдяки постійним заняттям надзвичайна концентрація дає можливість пробити скло голкою або зламати спис противника силою м'язів. Бувало таке, що тренування починалося о 4:30 ранку і закінчувалось вже за північ. Бувало таке, що в день було по 15 годин тренування. А так, взагалі, у Шаолінському монастирі, як у традиційному монастирі, там, де сповідають шлях бойового мистецтва, відповідно, до кожного індивідуальний підхід. І вирощується людина такою, якою вона повинна стати, саме людиною з великої букви. Бути сильним, наче тигр, гнучким, як змія, рухливим, наче мавпа, розправити крила, як журавель. У шаолінському кунг-фу практикують так звані звірині стилі. Проте це не пряме наслідування тварин, а пошук у їхніх повадках самого себе. Людина, якщо знаходиться в стані людини, вона не може зрозуміти, для чого там Бог створив світло темряву, да? Для чого Бог створив сатану. Для того, щоб показати, як погано і як добре. Інакше людина втрачає орієнтири. Відповідно, людина, коли практикує там, того ж там, богомола, ту ж змію, там, того ж дракона, коли практикує, вона просто, імітуючи рухи, вона стає в тій чи іншій мірі частиною цієї тварини. Коли вона стає частиною цієї тварини, вона починає дивитись на світ з точки зору цієї тварини, не з точки зору якихось соціальних нашарувань, які накладаються на людину там, певними соціумами, там, в Україні свої, в Китаї свої, там, в Африці свої. Школу Шаолінського монастиря відносять до зовнішніх стилів ушу, адже войовниче бойове мистецтво асоціюється з чоловічою енергією ян.
Я хочу продовжувати вивчати це китайське бойове мистецтво, адже мій кумир – Джекі Чан. І я також мрію стати світовою зіркою кунг-фу. Мої батьки – бізнесмени, проте вони підтримали мене у моїй мрії займатися кунг-фу. Адже так само, як і я, вони вважають, що цей вид бойового мистецтва дуже корисний для здоров'я. За допомогою кунг-фу мені вдалося зміцнити своє тіло і покращити здоров'я. Але я не зупиняюся на цьому. Завдяки кунг-фу я став більш відкритою людиною. Ці всі позитивні зміни відбулися саме завдяки перебуванню в Шаолінському монастирі та заняттям кунг-фу. У провінції Сичуань серед Емейських гір, де було безліч буддийських і даоських монастирів, зародився емейський напрям ушу, до головних стилів якого відносяться юемень, джаомень, думень, сенмень. Цей напрям поєднав кулачний бій шаолінських монахів і уданський стиль, в основі якого психотренінг і робота з енергією. Філософія ушу концентрується на постаті вчителя або наставника, образ якого оповитий легендами, пов'язаний з древніми таємницями та енергетикою попередніх мудреців. Існує навіть думка, що більшість джерел, пов'язаних з ушу, не більше ніж міфи, покликані приховати істинні знання. Традиція якраз заключалась в тому, що боєскусство передавалось в рамках сім'ї, і ніхто з чужаків не мав права отримати це іскусство. Воно було тайним. Причому китайці розказували такі жуткі історії, що в середні віка тот, хто підглядував це, да, і мог щось запам'ятати, йому викалували очі. А тот, хто десь тайним образом змог щось перехватити, його вбивали. Почему? Потому что время суровое было, и знание стиля давало возможности уничтожить клан. И поэтому в силу безопасности, так сказать, и выживаемости, да, стиль был очень сильно защищен. Чисти ты душу свою без страха, злобы. Нехай тело твое станет открытием. Увібравши досвід світових бойових традицій, виник наш український варіант змішаних єдиноборств – фріфайт. Фріфайт як система бою і як мистецтво бою, бойового мистецтва пересвіт, перетворено світогляд, він виник на теренах України, на сучасних теренах України, і являється продуктом свого часу, я б сказав. Якщо колись там на вулиці були домовленості, там б'ють до першої крові, там чи лежачого не б'ють, чи ще якось, то зараз такий час, коли людина б'ють навіть мертвих. Людина вже мертва, і ще б'ють. Відповідно, фріфайт він так і був створений як система, яка, ну якщо можна так сказати, то дає собі, дає можливість адепту, людині, спортсмену, який займається і практикує фріфайт, достатньо комфортно себе відчувати як у стійці, так і в положенні на землі. В Україні вже понад 5 тисяч прихильників фріфайту. Адепти вітчизняного бойового мистецтва переконують, що це не просто вид спорту, а ціла філософія, яка сприяє духовному розвитку молоді. Головні цінності, на яких тримається фріфайт – батьки, Україна, вчитель. Так само, як і китайський ушу, фріфайт створений не для нападу, а для захисту, адже в його основі – ідея творення, а не руйнування. Майстри ушу вважають, що енергія людини має вільно циркулювати як за межами тіла, так і в ньому самому. Саме в єдності внутрішнього і зовнішнього енергетичного поля людини досягається гармонія. Це поєднує китайську систему бойового мистецтва ушу з українською системою бойового пака. Але це тема для іншої розмови.